У свідомості багатьох людей Новий рік – це символ початку нового і неодмінно кращого буття. Аби стати улюбленим святом для дітей і дорослих, в бурхливому 20 столітті новому року довелося пройти тернистий шлях – від повного забуття до поваги. Зміна політичних епох відбувалася в глянцевих блисках ялинкових прикрас і вогників. Наша розповідь – погляд крізь роки на свята і будні. На початку ХХ століття новорічне свято не мало значної самостійної ролі. Головним був день народження Ісуса Христа. Його відзначали за юліанським календарем 25 грудня. Ялинку також наряджали до Різдва. Традиція святкувати Новий рік саме 1 січня в Російській імперії йде від календарної реформи Петра I, точніше його указу. О писании впредь января с 1 числа 1700 года во всех бумагах лето от Рождества Христа, а не от сотворения мира. Цим же указом запроваджувалося прикрашання будинків деревами сосновими, ялинковими або можжевеловими. Тим, хто не мав статків, дозволялося прикрашати оселі гілками цих рослин. Запозичив цю традицію цар в Німеччині. Прописувався документом і порядок відзначення, неодмінно з веселощами і феєрверками. В Україні перехід на літочислення від Різдва Христового стався значно раніше, коли у 1582 році європейські держави перейшли на григоріанський календар. Григоріанський календар почав діяти в Українській Народній Республіці з 16 лютого 1918 року. Цей день став 1 березня 1918 року, тобто відразу такий стрибок був вперед. Закон було ухвалено 12 лютого 1918 року Малою Радою УНР в Коростені, вже евакуйованим із Києва урядом Української Народної Республіки. 1917 рік в столиці і містах Російської імперії відзначали весело, а на фронтах Першої світової продовжували гинути люди. Вже за місяць імперію поглине революційна хвиля. В Україні розпочинається Націонал-демократична революція. Вона стала природнім відголоском лютневої революції в Росії – повалення самодержавства. Тоді, здавалося, стався прорив до свободи, демократії, відродження самостійної України, національного самовизначення. 4 березня 1917-го у Києві з ініціативи Товариства українських поступовців, Української соціал-демократичної робітничої партії, політичних партій, військових, робітників, громадських та культурних організацій було проголошено утворення Української Центральної Ради. Однозначно цей період можна було б назвати одним із найяскравіших, хоча б з тієї точки зору, що вирішувалася доля України разом із нею усієї Східної Європи. Україна задавала тон і не тільки для тих майбутніх республік, які були створені, але й для розуміння геополітичних процесів, які відбувалися в Європі. Але отриманий на старті змін необмежений аванс народного довір'я політична еліта не змогла реалізувати. Четвертий універсал, який проголошував УНР незалежною і суверенною державою, з рядом принципово важливих положень був прийнятий лише в січні 1918 року із запізненням на рік. Революція повинна вміти захищатися. Про це говорили більшовики, вони створювали загони Червоної гвардії, які діяли і тоді на території України також. Ідея Симона Петлюри про те, що армія повинна бути на міліційній основі в рамках Центральної Ради, не знайшла свого нормального вираження. І тому, коли ситуація стала дійсно критичною, вийшло так, що захищати на Крутах, біля Крут, Центральну Раду захищали всього декілька сотень романтично-революційно настроєних юнаків, але це, уви, не Центральна Армія.
Протягом 1917-21 років в Україні влада буде змінюватися з завидною частотою. В січні 18-го року декретом Раднаркому СРСР з метою встановлення в Росії однакового майже з усіма культурними народами рахування часу було запроваджено перехід на григоріанський календар. Новий рік знов почав збігатися з європейським. Із запровадженням у 1918 році григоріанського календаря з'явилося два новорічних свята – Новий рік і Старий. У народі відзначали Миланку і Василя. Вне зависимости от региона, вне зависимости от национальности, зимние праздники всегда праздновались очень широко, с обильными столами, с весельем, с катаниями на санках. Наш юг Украины не является исключением, всегда готовились люди к праздникам. У хозяек это заключалось в уборке дома, очень часто там подбеливали хату, если это было необходимо, ну и обязательно убирали внутри. На Новый год приходили посевальщики, вот по хатам, от хаты к хате ходили дети, как правило, мальчики, которые засевали зерном, и вообще Новый год в себя впитал такие земледельческие традиции, аграрные. Не столько даже желали счастья и здоровья семье, сколько желали плодородия. Новий рік спочатку більшовикам не заважав. Кінець 20-х років в Радянському Союзі – час НЕПу, коли дозволили приватне підприємництво. Втім, незважаючи на деякі послаблення, ставлення до єдиного некомуністичного свята змінилося саме в 29-му році. У розпалі антирелігійної політики під міцну пролетарську руку разом з Різдвом потрапив і Новий рік. Всі традиції назвали буржуазними, забобонами і мракобіссям. Ну, наприклад, запроваджується так зване комсомольське Різдво. Це така своєрідна вакханалія, знущання над релігійними традиціями. Дійшло до того, що була оголошена війна ялинці. Вважали, що їй не місце на пролетарських святах. Припинився випуск новорічних поздоровчих листівок. Новорічні і різдвяні свята, здавалося б, залишилися в минулому. На початку 30-х не лише з ідеологічних позицій не йшла мова про масштабне святкування. У 1930 році генсек ЦК ВКПБ Іосип Сталін дав повштовх новій хвилі колективізації в СРСР. В квітні цього року був прийнятий закон про хлібозаготівлі, згідно з яким колгоспи мусили здавати державі від чверті до третини зібраного збіжжя. Внаслідок хлібозаготівель з урожаю 31-го року, що затяглися до весни 32-го, в селах України почався голод. Постанова ЦК ВКПБ від 7 липня 1932 року. І знову, як рефрен, звучить «Хлібозаготівля любою ціною». Для України була призначена непідйомна цифра – 356 мільйонів пудів зерна. Партійні постанови про посилення хлібозаготівель, застосування репресій щодо саботажників, запровадження чорних дошок сипалися одна за одною. За голодні роки українські села втратили за найбільш виваженими підрахунками від 4 до 4,5 мільйонів українців. Зрозуміло, таку історію в підручниках не писали. Країна швидкими темпами просувалася шляхом індустріалізації. Жити стало легше. В останні дні грудня 1935 року на засіданні Політбюро ЦК ВКПБ другий секретар ЦК Компартії України Павло Постишев згадав, як у 1918-му поїхав із Леніним та Крупською до Сиротинця привітати дітей з Новим роком. «Гарна ідея, – сказав Сталін, – треба повернути ялинку нашим дітям, але поставити не на Різдво, а на Новий рік». І вже 31 грудня 35-го року по всьому СРСР з'явилися новорічні ялинки. З більшовицьким аскетизмом було покінчено. Влада дозволила відзначати Новий рік. Комуністичний, скажімо, ідеологічний наліт, він залишився.
Ну, наприклад, вінчати ялинку повинна була зірка. Іграшки, які прикрашали ялинку, повинні були відзначати такі собі політичні пріоритети. Ну, це були там трактори, комбайни, ще якась пролетарська атрибутка тощо. Дід Мороз повинен був бути одягнутий червону готовану шубу, червоні рукавиці. Цікаво, що в народних казках творчості зустрічався фольклорний персонаж – Мороз, Морозко, Морозенко, лисий дід із великими червоними губами і бурульками під носом. З Новим роком його стали пов'язувати лише в 20 столітті. «Я туманом сідим, заморожу дим, так он тянеться, так останеться». На святах поруч із Дідом Морозом з'явилася Снігуренька, героїня одноіменної п'єси Олександра Островського. «Снігурушка! Снігурушка, дитя моє!» «Красавець, не хочеш ли на волю з людьми пожить?» «Хочу! Хочу! Пустіть!» Твір був написаний ще у 19 столітті, але найбільшу популярність «Снігуренька» отримала саме завдяки радянським ялинкам. 31 грудня 35-го року голова ЦВК СРСР Михайло Калінін привітав дрейфуючих полярників на хвилях далекого зв'язку. Це було перше в країні радіовітання, воно стало щорічним і всесоюзним. На 1 січня 1937 року всі компоненти свята поєдналися – ялинка, хороводи, подарунки і головні герої – Дід Мороз із онучкою Снігуренькою. У колонному залі будинку в спілок відбулася перша офіційна ялинка СРСР. «Вип'єм за здоров'я Іосифа Віссаріоновича Сталіна!» Парадоксально, але саме в 37-38 роках, в часи Великого терору, складаються радянські традиції святкування Нового року. Репресивна машина у пошуках ворогів народу набирає обертів. Під її жорнова потрапляють всі без винятку. Протягом 20-50-х років минулого століття в Радянському Союзі жертвами політичних репресій стали більше 2 мільйонів чоловік. Якщо говорити конкретно про Миколаївську область, це близько 100 тисяч чоловік, які були репресовані. Якщо говорити по віковому цензу, сама наймолодша – це була Віра Слива, якій було всього 5 років і була засуджена 10 років, за те, що збирала колиски з матір'ю. Самий старий у нас був, це був громадянин Миколаєва, значить, у якому було 87 років, який також отримав 13 років за контрреволюційну роботу. Я маю навести справу есерів по Первомайському району. Справа всього 5,5 сторінок, ця справа. Але по цій справі засудили 278 чоловік та смертна кара. Там просто слухали, значить, прізвища йдуть, постановили розстріляти. Там не розстріляти, а до вищої міри соціального захисту написано. Звичайні селяни, звичайні ремісники, колгосники, звичайні вчителі, лікарі, вони були визнані, що вони є штатні організації соціалістів революціонерів. І троцькійські організації, там теж по 100, по 200 чоловік. Під час Другої світової на новорічне свято була покладена особлива місія – підтримання бойового духу і віри в перемогу. Ялинки прикрашали навіть на фронтах. 31 грудня 41-го року по радіо виступив з вітанням Михайло Калінін. «Дорогі товариші, поздравляю вас з Новим годом і желаю всім совєтським народам в новому 1942 году разбить без остатка наших смертельних врагов, немецких захватчиков». Новий рік відродили як свято для дітей. Він співпадав зі шкільними канікулами. Для дорослих 1 січня стало святковим днем лише у 1948 році. До цього часу на роботу доводилося виходити відразу ж після новорічної ночі. А на вихідних можна було вдосталь насолодитися зимовими забавами. Найпоширенішими були катання на санчатах і ковзанах. В Миколаївському краєзнавчому музеї зберігаються предмети, які можуть чимало розповісти про ті часи, про відпочинок і розваги. «Які були забави у звичайних сільських дітей в
наших українських селах. По-перше, українські діти не мали сянчат. Коли випадав сніг, вони брали шматок крижини і каталися з висоти на звичайній крижині. І називались ці сянчата громак. А деякі брали просто дерев'яні ночви і на цих ночвах з'їжджали з гірок. В місті Миколаєві в деяких заможніх родинах можна було побачити і санчата. Наприклад, цей засіб пересування і розваг, що зберігається в музейній колекції, датується серединою 19 століття. Наступні санчата знайшли ми на вулиці Володарського, недалечко від обласної лікарні. Там, в старому сарайчику, вони зберігалися з 1901 року. Ці санчата були зроблені майстром, і свій надпис він залишив на них. Створені вони із дерева, вручну, дуже цікаві, але полози у них металеві. І ще у нас є санчата середини 50-х років, зроблені з звичайних шматочків фанери для дитинки, для хлопчика або для дівчинки. Це санчата вже для маленької дитини, бо вони не мають перетинки для ніг. І ту дитинку загортали в ковдру, одягали шубку і саджали в ці санчата. Наймолодші санчата – це десь середина 80-х років, які зберігаються в нашій колекції. Звичайні, з різнокольоровими дошками, металеві санчата. Але скільки чудових ігор, скільки чудових забав, скільки чудових годин провели хлопчики та дівчата миколаївські з цими санчатами. Аби не замерзнути у морозну погоду, дітей одягали в цигейкові шубки та шапки. Одяг важкуватий, зате міцний і теплий. І гайда кататися. Коли в Миколаєві випадав сніг, то була справжня подія. В Миколаєві сніг на домах, на дорогах, розтворяється в ньому полночна тьма. В Миколаєві сніг возле самих порогів. На два дня, може бути, наступила зима. І сніжки во дворах оживленно літають. І снігуркам пойти так і хочеться в пляс. І сніжинки літять, кувыркаясь, і тають, попадає в лучі ребятишкиних глаз. І дубок під окном в медицинському халаті. А от ці наївні строки броня ви учтіте, прошу вас, товариш читатель. В Миколаєві сніг, ви поймете мене. Це сьогодні Новий рік – затишне сімейне свято. В Радянському Союзі так було не завжди. Жили переважно в комуналках, тому і збиралися в містах цілими квартирами. До кінця 50-х років існувала традиція відзначати Новий рік трудовими колективами у будинках культури. Такий собі сучасний корпоратив. На путі зустрічає села і великі міста. Я счастливый и веселый торопился к вам сюда, чтобы с каждым днем богаче становился наш народ. И успехов, и удачи вам желает Новый год. Тільки в 60-х роках з масовим житловим будівництвом і появою радянських громадян окремих квартир це свято стало сімейним. В 1961 році партія прийняла рішення за 20 років побудувати комунізм. За Хрущова – бажання наздогнати і перегнати Америку по виробництву м'яса, молока та масла на одну особу стало нав'язливою ідеєю. Прикмети новорічних свят того часу – вітання не від окремої особистості, а від ЦК, Верховної Ради, Ради міністрів, оскільки розвінчання культу особи у розпалі. Внимание, говорить Москва! Кремлевські часи б'ють 12! З Новим годом, дорогі товариші! На ялинках з'являються нові герої – овочеві культури, головна красуня – кукурудза. Пришли королева кукуруза и король урожай. Их-то мы сразу узнали. За новорічними столами проголошуються нові тости за гордість радянського народу, освоєння космосу, за Юрія Гагаріна. До кінця 60-х років був налагоджений масовий випуск ялинкових прикрас, зазвичай з радянською символікою. Діти мріяли про подарунки, іграшки. А кожній радянській жінці обов'язково потрібно було придбати нову сукню, зробити зачіску.
Кожне десятиліття, кожне покоління привносило своє освяткування. У селах України, незважаючи на заборону релігійних свят, продовжували жити традиції відзначення Різдва Старого Нового Року. Повернення до народних витоків стало можливим лише наприкінці 90-х, на початку 2000-х років. А це вже окрема наша історія.